Назва може трошки є гіперболічною, тому що жодна історія у фільмі або ж у грі не може бути абсолютно неймовірною та ідеальною. Але у цьому відео я хочу розібратися, чому сюжет цієї гри є таким. Сюжет розгортається у постапокаліптичному світі, зараженому гризучим грибком, який перетворює людей на зомбі-подібних мутантів. Головні герої Джоел, торговець контрабандою, і Елі, дівчинка, яка може мати ключ до знаходження вакцини проти інфекції. Їм належить подолати небезпечні місця та зустрічати небезпечних ворогів, подорожуючи через руїни після апокаліптичного американського західного узбережжя. Історія самої гри відзначається емоційним сюжетом, цікавими сплетіннями ліній сюжету та глибоким підтекстом, який присутній особливо у другій частині. Розуміння, що таке помста або прощення, як одне з цього може руйнувати, а інше зцілювати. Розкриваючи більше, який є сюжет у Last of Us, який він глибокий та різносторонній, я хочу розділити на декілька аспектів, які досить потужно виділяють саме цю історію на фоні інших. Людяність. Найбільше те, що зближує кожного гравця, це саме людяність та простота кожного героя, яку демонструє нам історія. Герої гри не є міфічними істотами або ж чимось божественним, і вони максимально наближені до кожного з нас. Ми помічаємо та відчуваємо цю людяність через багато моментів, які роблять герої. Жарти, любов, сварки, лайка, смерть. Важливо зазначити, що ця гра багато говорить про те, що значить бути людиною. Конкретно, що означає зберегти свою людяність у світі, який постійно ставить на межі їх здатність до співчуття. Поглядаючи на Елі, зокрема на її персонажа в Last of Us частині 2, вона виростає за хронологією цього твору і має справу з наслідками вибору Джоела в кінці першої частини The Last of Us. Їхні відносини напружені, незручні та складні, що означає, що вона людина. Елі намагається знову навчитися довіряти комусь і загоїти тріщини між ними двома. Однак смерть Джоела від рук Еббі позбавила Еллі можливості вилікуватись. Еллі стає яскравим продуктом свого середовища, безжально насильною жінкою, яка одержима своєю особистою потребою помсти. Вона жорстоко переслідує банду Еббі і ріже майже всіх з них, навіть тих, хто не безпосередньо брав участь у смерті Джоела. Чи має Еллі підстави для своїх дій? Це відкрите питання. Факт залишається фактом. Вона стає суддею, присяжним і катом для Еббі та її друзів. Однак вона не могла завершити справу, коли боролася з Еббі. Це через часто об'єктивну правду про її людяність. Всі, хто візьме меч, той від меча і загине. Саме тому помста часто знищує ту людину, яка її шукає. Так само, як і того, кого вона призначена знищити. Елі, що переслідує помсту, як засіб зупинити своє власне страждання, змушена зіткнутися зі своєю найгіршою долею – бути цілковито залишеною самій. Помста є основним рушієм сюжету у другій частині. Але темою, яку Ніл Дракман встановив і пізніше підтвердив, є те, що це історія про прощення. Кожен персонаж у цій історії проходить приблизно шлях, який формується здатністю або нездатністю персонажа до прощення і тим, як його відсутність може зіпсувати та знищити життя і тих, хто оточує тебе. Як гравець ти починаєш питати про жахливі дії, які Елі здійснює в ім'я помсти протягом перших 3 днів історії. Помста починає поглинати Елі поступово, і її зацикленість на помсті змушує гравця, а також інших персонажів, почати сумніватися, чи варта помста Елі, всього страждання, яке вона призводить. Після кульмінації спогадів Елі з Джоелом, який відкриває їй правду, і того, що вона розуміє у сучасний момент, що вона пішла занадто далеко на своєму шляху помсти, ми переживаємо зміну перспективи, щоб краще пізнати мотивації та історію антагоніста. Гра перевертає годинник на 3 дні, і раптом ти знову граєш за Еббі. Цей момент, можливо, зробить тебе сердитим. Особливо, оскільки це відбувається, залишаючи величезний кліфхенгер, який буде розкрито лише після ще 10 годин гри. Але це був досить амбіційним викликом від Ніла Дракмана, про який я говорив раніше. Ця зміна перспектив не тільки дозволяє нам стати на місце та буквально побути в шкірі Еббі, коли вона йде на власний шлях прощення, але й перевертає сцену першої гри і розкриває нам, що вона була дочкою лікаря, якого ми змушені вбити
перейти в останні моменти першої гри. Джоел – чоловік, яким ми грали протягом цілої першої гри, тільки що був звинувачений як злочинець у історії іншої людини. Ще однією важливою ідеєю є тема втрати. Звичайно, це часто проявляється у долях підтримуючих персонажів. Зокрема, коли Білл втратив Френка, Марлін втрачає матір Еллі, і Генрі, який закінчує своє життя через неспроможність жити після смерті Сема. Тим часом Еллі також знайома з втратами. Її мати померла, коли Еллі ще була дитиною, залишивши її сиротою в військовій школі, тоді як Марлін покинула її, щоб захистити світлячків. Один з важливих моментів у формуванні характеру Еллі – це коли її близька подруга Райлі помирає. Еллі назавжди злякалася бути полишеною, як вона розповідає Сему, коли той запитує її про її найбільший страх у главі «Пригороди». Хоча може здатися, що це лише історія двох осіб, які переживають тугу, насправді це об'єднується не лише стражданням, а й страхом втрати. Джоел змиряється із своїми внутрішніми суперечностями та мучиться від відчуття провини за те, що він залишився живим, тоді як Еллі лякається бути полишеною та панікує при думці про самотність. Їхня потреба у компанії формує міцний зв'язок між ними, а страх втратити цей зв'язок знову стає головною причиною того, чому Джоел ризикує у фінальних моментах, щоб врятувати Еллі, проявляючи справжню мужність, незважаючи на можливі наслідки у майбутньому. Мужність та жіночність. Гра демонструє такі сильні якості, як мужність та жіночість. Так як я чоловік, я буду говорити з сторони мужності. Дракман розкрив у своїй історії досить потужно, що означає бути мужнім. Як саме це? Які дії виконує мужній чоловік по відношенню до інших? Багато сторін цієї риси можна побачити у деяких персонажах, таких як Джоел, Томмі та Генрі. Історія нам відкриває більше моментів мужності через різні безпечні або ж небезпечні ситуації. Саме охоронність Джоел демонструє стереотипно чоловічі риси охороняючого. Особливо стосовно Еллі. Такі риси ми помічаємо також у Генрі, який завжди готовий стати на захист свого меншого брата та ризикнути і віддати своє життя. Сила та витривалість є також невід'ємною частиною мужності. Джоел та Томмі, так і інші чоловіки у грі проявляють фізичну силу та витривалість. Виживання у постапокаліптичному світі часто потребує фізичної спритності, і Джоел втілює це, переходячи через різні виклики та зіткнення з противниками. Емоційна стриманість або ж емоційний стоїцизм персонаж Джоела також відображає саме ці аспекти, які часто асоціюються з традиційною чоловічністю. Він також стримує свої емоції та вразливості, особливо стосовно своїх минулих травм, замість цього зосереджуючись на практичних питаннях та виживанні. У кінці гри, коли Джоел вступає в останню боротьбу за виживання маленької дівчинки Еллі, його мужність стає справжнім символом відданості та сили. Через усі випробування він лишається стійким і незламним, виявляючи надзвичайну витривалість у обличчі неминучого зруйнування. В цей момент його характер стає втіленням мужності, вираженої не лише у фізичних здібностях, але й у моральній міцності та емоційній стриманості. Ця сцена нагадує нам, що справжня сила чоловіка полягає не лише в його здатності витримати фізичні випробування, але й у його здатності залишатися вірним своїм переконанням і цінностям навіть у найтемніші часи. Jesus Christ, Joel. What do you do? I saved her. Єдність серед персонажів та тем протягом гри, таких як Джоел і Еллі, або навіть різні групи, наприклад світлячки, демонструють в їх боротьбі за виживання. Вони формують зв'язки та союзи посеред хаосу постапокаліптичного світу. Гра досліджує теми виживання, любові, жертовності та людської природи. Незважаючи на жорстокі обставини, тематичні елементи мають єдність, яка об'єднує увесь наратив. За своєю суттю The Last of Us підкреслює важливість єдності перед лицем труднощів. Джоел і Еллі, головні герої, походять з дуже різних верств населення і спочатку не мають жодних причин довіряти одне одному. Джоел – запеклий контрабандист, що вижив, та який багато втратив під час спалаху вірусу. А Еллі – молода дівчина, яка виросла в цьому суворому світі. Однак, коли вони вирушають у спільну подорож, вони утворюють зв'язок, який перевершує їхні відмінності.
Одним із найпереконливіших аспектів єдності в The Last of Us є те, як вона розвивається протягом історії. Спочатку Джоел погоджується супроводжувати Еллі по всій країні просто як роботу, але з часом їхні стосунки переростають у щось набагато глибше. Вони стають тимчасово сім'єю, покладаючись один на одного не лише на фізичний захист, а й на емоційну підтримку. Ця еволюція від незнайомців до сім'ї підкреслює трансформаційну силу єдності перед обличчям лиха. Гра також досліджує ширшу тему єдності суспільства. Під час своєї подорожі Джоел і Еллі стикаються з різними групами тих, хто вижив, кожна зі своїми планами та конфліктами. Деякі налаштовані вороже, вважаючи чужинців загрозою своєму виживанню, тоді як інші більш привітні, визнаючи силу, яка приходить від спільної роботи. Ці зустрічі служать коментарем для важливості співпраці та співпраці у відбудові суспільства з попелу руйнування. Крім того, The Last of Us підкреслює жертви, які часто супроводжують єдність. Джоел та Еллі стикаються з численними труднощами та небезпеками на своїй подорожі, а їхня єдність постійно випробовується суворими реаліями світу, в якому вони мешкають. Проте, незважаючи на ризики, вони продовжують підтримувати один одного, демонструючи стійкість, яка виникає завдяки сильному почуттю єдності. Дракман майстерно досліджує тему єдності через своїх переконливих персонажів і захоплюючу розповідь, демонструючи трансформаційну силу єдності перед обличчям лиха. Гра доносить гостро повідомлення про важливість співпраці, співчуття та солідарності в найтемніші часи. The Last of Us – це досконала майстерність письма, що змушує гравця переосмислити свої переконання і відчути великий спектр емоцій, дорозкриваючи драматичні відносини між героями та їх внутрішньою боротьбою. Сценарій залишив великий слід у серцях гравців. Він неймовірний тим, що не боїться порушувати складні теми, які виглядають реальними та заглиблені у психологію персонажів, що робить їх живими та багатогранними. Кожен поворот сюжету неочікуваний і змушує глядача думати про моральність своїх вчинків у постапокаліптичному світі. Історія The Last of Us – це не просто гра, але історія, що змінює наше уявлення про незламність людського духу та натхнення для самопізнання та вдосконалення. Я вельми дякую за перегляд цього відео, також щиро дякую всім, хто підтримав мене на Патреоні. Якщо у вас є бажання також це зробити, то посилання на підтримку каналу в описі цього відео. Усім миру та до зустрічі!